Про європейський досвід протидії впливу дезінформації під час виборчого періоду журналістам Миколаївської області розповіли фахівці з Естонії. Для нас важливо співпрацювати зі спеціалістами на півдні та сході України, ділитися досвідом і сприяти тому, щоб українці були більш стійкими до проросійської пропаганди в умовах гібридної війни. За дорученням Єврокомісії ми організовуємо тренінги для журналістів з усіх районів Миколаївської області. Експерти, які приїхали в Миколаїв, найкращі фахівці Естонії у сфері кіберзахисту. Вони діляться унікальними знаннями. Цю співпрацю ми будемо продовжувати і надалі. Щоб ефективно протидіяти кремлівській пропаганді, потрібно об'єднувати зусилля на міжнародному рівні, говорить співорганізаторка заходу Любов Цибульська. Естонці дуже добре розуміють Україну, розуміють, перед якими викликами ми стоїмо. Вони знають ще з часів Радянського Союзу, які методики використовував Союз, щоб тримати під контролем територію. Відповідно, вони приїжджають сюди не тільки тому, щоб допомогти нам, українцям, а й для того, щоб самим дізнатись, як ми справляємось з цими викликами. За словами учасниці тренінгу Юлії Ткач, здобуті практичні навички допоможуть захистити себе та редакцію від інформаційних атак. Нам представили результати дослідження щодо інформаційної так війни, щодо культурної війни, методів кремлівської, скажімо, пропаганди, методів якогось нативного впливу на українські та європейські медіа, як до чого це може призвести. Тому я вважаю, для того, щоб бути готовим до протидії таким заходам, ми маємо це знати. Тетяна Бакоцька, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.